Прогноз погоди на четвер, 16 лютого. Схід сонця – 6 година 52 хвилини. Захід – 17 година 20 хвилин. Місяць у Скорпіоні – 20-та місячна доба. За народним календарем 16 лютого вшановується пам'ять праведних Симеона Богоприємця, Гани Пророчиці та Властія Кесарійського. З цього дня у давнину розпочиналося лагодження – підготовка інструменту для весняного посіву. З цього приводу люди говорили: налагодження дістає досвіта, лагодити зброю літню і бороду столітню. На Власія часто бувають великі калюжі, але тепла погода цього дня – рідкість, адже 16 лютого відомо власіївськими морозами. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -22,2 в Миколаєві був зафіксований у 2006 році, а найвищий – +16 у 2016 році. А ось якою буде погода 16 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 16 лютого 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде ясна погода. Без опадів. На дорогах слизько. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 776 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 64%. В Миколаєві нічна температура – -4 градуси, а в день – +2 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується -4, -7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 0 до +2 градусів. Це був прогноз погоди.